Фізкульт-привіт усім глядачам! У нас в ефірі програма «Фітнес-еволюція» і я її автор та ведучий Віктор Мацикур. Наша традиційна рубрика «Фітнес-аксесуари». Сьогодні йде мова про кістєві бінти, або, як їх називають на сленгу, кістевики. Яка їх функція? Ми вже не раз і не два розповідали про те, що у деяких вправах сила кисті – це є той лімітуючий фактор, який не дозволяє нам рухатися вперед, обмежує наші силові результати, тому що не вистачає хвату і штанга з рук випадає. Особливо це стосувалося тих вправ, де ми працюємо над спиною, над біцепсом. Там сила хвату важлива, тому що рух йде до себе, пальці можуть розжатися. Але існують вправи, зокрема, на прикладі жиму лежачи, можна продемонструвати, де лімітує не сила зжимання кисті, а от, власне, кут, який задається кистю. Для того, щоб цей кут зміцнити, для того, щоб це не стало самою вузькою слабкою ланкою в русі, існують от кистєві бінти. Як це все діло виглядає? Є спеціальна петля для цього, ми її одягаємо на великий палець, затягуємо туго на кисті і фіксуємо за допомогою застібки велкро або текстильної застібки. Значить, от в такому положенні моя рука вже тепер не може відігнутися. Що це мені дає? Коли при великих вагах я жму штангу, йде суттєва економія сил, які я витрачаю на утримування кисті. Оця зекономлена сила, ну, звичайно, це в якійсь мірі припущення, але можна припустити, що ця зекономлена сила тепер вже може бути ось тут або ось тут. І я зможу вижити не 10 повторів чи не 5, а, скажімо, на 1-2 повтори більше. Тобто відчувається так, що штанга стала легшою. Іншими словами, якщо я працюю над рекордними результатами, з дуже великими вагами, варто поборотися буквально над кожним компонентом мого результату. Тому кістеві бінти, незважаючи на те, що вони безпосередньо ніякого навантаження на себе особливого не беруть, у русі стабілізують кисть і дозволяють мені прибавити силовий результат. Ще кистеві бінти використовуються в тому випадку, якщо ви не впевнені в силі своєї кисті, або ви її злегка розтягнули, вона, скажімо так, не сильно травмована. Бо якщо ви отримали серйозну травму, очевидно, що варто пропустити тренажерний зал, звернутися до лікарів, пролікуватись і так далі. Зробити профілактичні дії, можливо, там приймати для цього потрібні добавки, вживати якісь необхідні для цього медичні препарати, які вам припише лікар. Ось. Але мова йде про те, що, скажімо, у вас злегка розтягнута кисть, і ви не хочете тренувальний процес припиняти. Ось таким чином ви можете продовжувати тренування. Зауважу одне, що медичні бінти не виконують цієї функції добре, тому що медичний бінт, він розроблений для своїх функцій, він не здатний фіксувати, він більше обжимає і припиняє кровотік. А оця штука, вона також припиняє кровотік, але сама по собі цей бинт, він дуже агресивно жорсткий, він дуже мало розтягується. Його треба, знову ж таки, намотувати також в достатньо агресивній манері. Тобто, якщо ви слабо його намотаєте, він працювати не буде. Ну і ще один момент, який обов'язково треба знати. Оскільки він дуже сильно пережимає кровотік, припиняє практично весь кровотік у кисть, треба розуміти, що тільки ви закінчили рух, тільки ви вижили штангу заплановану кількість разів, в той же момент потрібно кисть обов'язково розслабити, бинт, або взагалі його зняти, або послабити його суттєво. Тому що ви можете отримати певні проблеми на майбутнє з своїми суглобами. Отже, цей інструмент цікавий, деколи потрібний, деколи взагалі необхідний, якщо особливо ви займаєтесь силовому стилі або пауерліфтингом. Але треба вміти і знати правильно, як ним користуватися. А ми продовжуємо нашу рубрику «Як?». І в цій методиці сьогодні я хотів би розповісти вам про те, як же правильно бігати. Ми вважаємо біг одним із самих доступних видів спорту, одним із самих доступних видів рухової активності. Давайте запитаємо спеціаліста з легкої атлетики, призера Європейського чемпіонату, майстра спорту з легкої атлетики Віталія Чикала, які є особливості бігу звичайного, коли ми бігаємо на вулиці чи на стадіоні і так далі, і коли ми бігаємо на бігових доріжках. Чи є якісь особливості, що можна нашим глядачам? Біг відрізняється на біговій доріжці і на стадіоні, чи це будь в парку може бути, покриттям, в першу чергу. Бігова доріжка – це рухоме покриття, яке йде назустріч постановці ноги. При поганій постановці, неправильній, можна травмувати коліна і тараногомілкові суглоби. Перш за все, потрібно звертати увагу при бігу по цей парку, по асфальті чи на бігодоріжці якість взуття. Це має бути м'яка підошва для кросівок, незалежно, де ви займаєтеся.
Біг по біговій доріжці відрізняється від бігу по стадіону, чи це може бути парку, тим, що полотно на біговій доріжці рухається нам назустріч. Постановка ноги не може бути на біговій доріжці перед собою. Дехто з початківців біжить з носочка перед собою, так травмується і на біговій доріжці, і в парку у коліна. Потрібна постановка ноги має бути з п'яточки перекатом на носочок. Ні в якому разі не можна відхилятися ні назад, ні падати вперед. Ну, з приводу рівноваги, тут на біговій доріжці вона ж по-іншому. Відрізняється тим, що ми повинні дивитися в одну точку вперед, не звертати увагу ні вправо, ні вліво, в одну точечку. Крім того, постановка ноги на біговій доріжці, коли ми біжимо в такому положенні, ми розганяємося, потрібно підлаштуватися під ритм. Не можна зразу, потрібно спочатку з ходьби повільно додавати швидкість, переходити. Висококваліфіковані спортсмени довгі і середні дистанції біжать на носочку. Але постановка ноги знов тут відрізняється від коли біжимо з п'яточки на носочок. Постановка має бути під себе, ніякому разі не перед собою. Ми гальмуємо свій рух, і коли на біговій доріжці ми так само поставимо носочок, знову можемо травмувати коліно. По такому положенні так. На біговій доріжці таке положення виключається. Це може тільки бути в парку, на стадіоні. Добре, ти зачепив цікаве питання. Кросівки, і ми не будемо говорити окремо якась модель конкретна. А чому кросівки діляться, наприклад, там, на бігові, там, для ігрових видів спорту? Невже така дійсно принципова різниця? Різниця дуже принципова, і вона впливає на результат і на ваше самопочуття. Коли кросівки виробляються виробниками для туристичних походів, враховується підошва, навантаження. Коли це буде для бігових видів, зовсім інакша буде підошва. Вона має бути амортизувати всі ваші поштовхи, коли ви біжите. Коліно і тараногомілковий суглоб менше всього може травмуватися при правильній постановці ноги. Є кросівки, які призначені для ігрових видів спорту, для занять там футзалом. Це різне покриття підошви, яке вимагає покриття спеціалізованого. Добре, ще одне таке питання, може воно в чомусь є смішне. А як правильно шнурувати кросівки? Туго шнурувати ногу? Легко? Як? Чи які правила є в легкій атлетиці, скажімо? В легкій атлетиці, якщо це йдуть спеціальні кросівки, так звані шиповки, ми шнуруємо їх тугіше, щоб це трималося стопи. Відповідно, і розмір взуття підбирається дуже притик, навіть до такого, що трошки замаленьке. Якщо це для комфортного заняття, це має бути грамотно підібране взуття за рахунок того, що це відповідає по розміру. В ніякому разі не можна, щоб натирало ні п'яточку, ні з носочку. Краще поміняти такі кросівки. І середня якась величина затяжки шнурків? Середня таке, щоб ви відчували, що ви не перетискаєте ні стопу саму, ні ніякі сухожилля. Це має бути комфортне для вас і для ходьби, і для бігу. Ну і останнє питання з приводу взуття. Дуже часто в тренажерних залах можна побачити, що люди, особливо ті, які займалися перед тим важкою атлетикою, вони дуже люблять свої штангетки і приходять в них тренуватися у фітнес-клубах. Чи вірно важкоатлетичне взуття, спеціальні штангетки, чи воно підходить для фітнесу? Для фітнесу тільки для двох вправ, можна сказати. Присідання, коли у штангетках спеціалізовано йде п'яточка, каблучок, тоді можливе. Якщо спортсмен буде в таких правах, відповідно на біговій доріжці, він не зможе. Він і буде травмувати себе, і ламати інвентар. Таке виключається. Буквально один-дві вправи, яких можна використовувати. Отже, оптимально для тренажерного залу вибирати ті моделі кросовок, які, скажімо так, лежать десь у площині бігових моделей. Тому що воно вам буде не заважати під час роботи на бігових доріжках, ви дійсно не будете ламати інвентар, вам буде комфортно і безпечно. Плюс це оптимально для силових вправ, окрім кількох вправ, які виконуються в рекордному режимі. Ну, в тренажерних залах, як правило, це не те саме, що зали для занять важкою атлетикою і пауерліфтингом. Все-таки люди не працюють з рекордами. Тобто, ось, власне, зверніть увагу на моделі кросовок, які зроблені спеціально для бігу. Наша наступна рубрика – «Таємна кухня фітнесу». Я хочу пригадати одну цікаву історію, яка у нас трапилась з дружиною, коли ми були запрошені суддями на турнір «Золотий каштан» у Києві. Нам там вдалося познайомитися і поспілкуватися з абсолютним чемпіоном світу Олегом Журосом. Пригадуєш, так? Його кулінарні рецепти. Цікаво, коли ми говоримо про куряче м'ясо, ми дуже багато вживаємо цього продукту. Як його готує Олегас і що з цього приводу скажеш ти? Нам пощастило з Олегасом Журосом сидіти за одним столом, за фуршетом, який організували для спортсменів.
Це була можливість для нього з'їсти те, що він не їв напередодні, але тема знову-таки звалася до дієтичного харчування. Ну і він поділився з нами рецептом, як готувати куряче філе. Попередньо розморожуємо його, якщо ми закупили його замороженим, і ріжемо на дрібненькі шматочки, на невеличкі шматочки. Одночасно ставимо кастрюлю з окропом. Коли окріп готовий, коли він кипить, активно кипить, тоді закидаємо ці кусочки в воду. В принципі, спортсмени це м'ясо не солять. Якщо для звичайної людини, в принципі, можна трошки посолити, але дуже смачно було б, якщо б кинути туди лавровий листочок і кілька перчинок. Так? Саме основна така нібито дрібничка, але саме основне і саме головне в цьому рецепті – це те, що куряче м'ясо вариться дуже-дуже мало. Буквально 3, ну від сили 5 хвилинок, щоб воно просто набуло з червоного кольору, перетворилось на білий колір. І тоді зразу вже виключаємо і, в принципі, можемо зливати цю воду. М'ясо тоді буде сочне і проварене. Якщо проварити трошки довше, воно стає жорсткішим і приходиться варити його ще півгодини для того, щоб воно стало м'якше. Краще перший варіант, який порадив нам Олег Журас, абсолютний чемпіон світу. Отже, важливо знати інколи такі деталі, які звичайна людина просто пропускає мимо. Для того, щоб дійсно м'ясо було і смачним, і корисним, якщо ми його часто і довго виварюємо, він втрачає свою біологічну цінність. Можете скористатися ось цим рецептом. Варити його буквально не більше 3-5 хвилин. Це смачно і це здорово. Давайте у наступній рубриці поговоримо про техніку виконання окремих вправ. Ви вже знаєте, що є такий тренажер, який називається перехресний блок. У ньому, його ще деколи називають кросовер, можна робити вправу, яку завжди називають кросовер – схрещування верхніх блоків для м'язів грудей. Ми хочемо вам сьогодні показати те, що якщо поміняти кут роботи, ми будемо зовсім іншу частину м'яза прокачувати. Ось, будь ласка, Назар продемонструє зараз цю вправу. Класичне виконання кросовера. Коли рукоятки схрещуються на рівні нижньої частини грудей. Максимум навантаження в такій техніці приходиться для нижньої частини грудей, нижньої зовнішньої частини грудей. Якщо ми до цієї техніки додамо техніку пікового скорочення, ось цей момент зупинки, максимум навантаження буде припадати на центральну частину грудей. Тобто щоразу, коли ви звели рукоятки, ви ізометрично напружились, додатково скоротивши внутрішню частину грудей. Якщо рукоятки зводити на рівні середини грудей, ось тут, навантаження переходить з нижньої зовнішньої частини на середню зовнішню частину. І теж пікове скорочення на внутрішню частину. Добре? І ще одна техніка виконання цієї вправи, коли ми робимо цю вправу на нижній блок, перехрещуючи їх. Зараз ми максимум навантаження можемо перенести на верхню частину грудей. Якщо ми використаємо принцип пікового скорочення, верхня частина і центральна верхня частина грудей. Ось таким чином, помінявши напрямок хвату, помінявши в обладнанні нижній блок на верхній чи навпаки, ми можемо пробудувати всі частини нашого м'яза. Тим бодібілдинг відрізняється від, скажімо, важкої атлетики чи пауерліфтингу, де цю вправу теж використовують часто. Зрозуміло, що за силовою метою. Ми вибудовуємо тіло так, щоб воно відповідало певним нашим баченням, певним стандартам. Ми дивимося на себе в зеркало, ми чуємо оцінку суддів і розуміємо, що нам необхідно докачати, дотренувати, змінити форму тієї чи іншої частини цього м'яза. Тут це можна зробити прицільно. З вами була програма «Фітнес-еволюція» і її автор та ведучий Віктор Мацикур. Пам'ятайте, ні дня без фітнесу!